запрошує літературна вітальня. Сьогодні рубрика «Літературна вітальня» буде у незвичному форматі. Чому незвичному? Тому що із гостею вітальні спілкування відбувалося телефоном наприкінці лютого 2021 року. Зацікавилися ми цією волинською поетесою давно, адже її вірші звучали в ефірах радіо не один раз і навіть не один рік. Їх використовують діти у навчанні, вчителі у своїй роботі. У студії школярі також читали поезію цієї поетеси. Деяку використовували й ми у рубриці «Синоптичні хроніки» та розпочинали рубрику «Скринька психолога». Тематика її віршів наскільки різноманітна, що до будь-якого заходу можна із легкістю підібрати потрібну поезію. Також привернуло увагу і те, що усі доробки у вільному доступі у мережі інтернет. Вам уже, мабуть, цікаво, про кого сьогодні буде йти мова? Це українська поетеса та педагог, співавторка науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» Надія Красоткіна із міста Луцьк. Її називають талановитим, самобутнім і невтомним співцем української мови. У її творчому доробку, крім віршів, є ще безліч методичних посібників. Її проникливі поетичні слова настанови уже багато років стають у нагоді учителям початкової школи, класним керівникам, широкому загалу педагогічної та батьківської спільноти, у підготовці сценаріїв свят, різноманітних виховних заходів. Отож, розпочалися пошуки, як завжди, з інтернет-джерел. Звернулися спочатку до віртуальної енциклопедії, та знайдена інформація здалася нам замалою. Тому продовжили пошуки у Фейсбуці і натрапили на власну сторінку Надії Григорівни. Я написала їй повідомлення із проханням поспілкуватися. І за досить короткий час отримала схвальну відповідь. Отож, відбулася телефонна розмова із цією талановитою, щирою, світлою жінкою і просто хорошою людиною. Це було зрозуміло із перших хвилин спілкування. Проста, відкрита, позитивна. Не буду вас морити довгими очікуваннями, вмикаємо запис. Надія Григорівна, розкажіть про своє дитинство. Де ви народилися і ким були ваші батьки? Народилася я в Ковалі. Батьки мої були звичайними людьми. Тато працював на залізниці, мама – домогосподарка, так як завжди тоді прийнято було. Але сім'я в нас була дуже дружня і щаслива. І я була щаслива в цій сім'ї. Були тато і мама, була сестричка старша. Для мене мої батьки були все життя взірцем і правди, і чесності, справедливості, працелюбства, доброти і порядності. Мама знала стільки прислів'їв, що практично ними завжди говорила. Писала віршами листи до свого брата, який служив на флоті у Владивостоці. Вміла розказувати різні історії, які я зі своїми подружками слухала з великим захопленням. А тато завжди розказував мені безконечні казочки, які я всі знала на пам'ять і завжди хотіла, щоб були нові. З татом у мене був дуже тісний зв'язок. Я захоплювалася завжди тим, що він робив, як він умів все робити. Не маючи спеціальної освіти, був майстром на всі руки. Він вмів зробити табуреточку, стола, вікна для бабусиної хати колись робив. Також робив двері, для ляльки моєї колисочку робив, що я була дуже задоволена завжди. Що попросиш, все тато вміє. Так, як і мама, завжди привчали мене до роботи. Виховували в строгості, бо знали, що праця – це основа всього. І тому мама завжди казала, треба дитині все дитину навчити, щоб вона все вміла. Не обов'язково, щоб вона це робила в житті, але вміти треба все. Отака в неї була постановка на життя. А з якого віку ви почали писати вірші? Вірші я, мабуть, почала з... Не знаю, ще, як тільки вміли говорити. Ну, це не вірші були, а різні такі приказки і різні такі дражнилки, мабуть, як в дитинстві. Аби в Риму, щоб у Риму все було. От мені було дуже цікаво. А вже писати почала тоді, як навчилася грамоти. Писала, а перших віршів я своїх не пам'ятаю, я їх ніколи не зберігала. А от перший вірш надрукований був, 14 років мені було.
друкований в газеті. Можете його зачитати? Ні, що? Я його не пам'ятаю. Я прочитку його написала. Його надрукували вже в газеті. Але, як завжди, ніколи нічого не зберігала. Ну, а як треба, то я ще напишу, що там його зберігати було. Така була, такий погляд був на це все. А вже потім, як стали друкувати мої матеріали та постійно, як я вже почала на друкарській машинці друкувати, то вже тоді почала трохи зберігати. А чого зберігати, скажу. Через те, що люди просто брали вірші і підписували своїм прізвищем. А мені так неприємно було. Плагіат не любила ніколи. Тоді збирати почала. Зараз в комп'ютері то вже легко. Там і збирати не треба, вони самі зберігаються. А дражнилки і приказки також не пам'ятаєте, оті перші написані вами? Та ні, я ж просто воно ж спонтанно все виходило. Я його ніколи не запам'ятовувала. Як треба, ще скажу пару. Воно так було. А яка тематика переважала в перших от віршах ваших? Про що вони були? Ви знаєте, в мене не було певної тематики. Я про що бачила, що мене хвилювало, про те писала. Абсолютно ніякої тематики ніколи. Просто те, що мене хвилює в даний момент, я те й пишу. От. Побачила щось. Як це в казахів так було. Що бачу, про те співаю, вони так казали. Ну, та я, в мене тематики особливої немає. Ну, звичайно, вірші про, для дітей і про дітей в мене, мабуть, переважають, бо ж я писала все життя для дітей, бо працювала в школі. І мені ж треба було щось їм розказувати, писати. От, я завжди більше для них писала. А коли ви зрозуміли, що хочете стати учителем? Хтось у вас не є? То ви знаєте, вже як закінчувати стала школа, 11 клас тоді нас з 10 в 11 перевели в іншу школу всіх дітей з міста, з Ковеля, в третю школу нас звели всіх. І нас тоді вже почали вчити, ну, переростки по 18 років. Яка там наука в школі вже, господі. Ну, але ми там вчилися вже останній рік. І тоді я зрозуміла, що найкраще, що мені до серця лягло, це бути вчителем початкових класів. Хоча в мене була мрія, звичайно, стати журналісткою. Але так як треба було там здавати іноземну мову, а я не впевнена була, що я її здам на 5. Ну, в мене твердо була четвірка, і я так могла б стати на 4, може. Тому я побоялася, що не поступлю туди. Ну, до Львова треба було їхати, чи до Києва, а тут Луцьк ближче. Освіту ви здобули у Луцькому, да, педагогічному? В Луцькому, в педагогічному інституті імені Лесі Українки, тепер він став університетом. Скільки років ви пропрацювали у школі, назвіть? Цю цифру. 45 років, як від гудка до гудка, а потім ще 3 роки в інтелекті України працювала. Пам'ятаєте своїх випускників перших? І перших, і всіх, ви знаєте, позабувалися трохи, бо ж дітки, я маленьких діток вчила, хтось пороз'їжджалися, багато дітей, багато квартири одержали тоді, якраз такий був бум. То вони перейшли в інші школи. І от я, як випустила їх з 3-4 класу, то так і не бачила все життя. Звичайно, я їх уже не впізнаю. Дуже рідко кого можна впізнати. Знаєте, діти міняються, вони виростають, стають дорослими. От, колись недавно учня свого бачила, в магазин зайшла. Хтось мене обнімає ззаді, я повертаюся, дорослий, здоровий мужик. Я аж сахнулася, думаю, хто ж ти такий? А це не учень. Він сміється, каже, Надія Григорівна, не впізнали ви мене. Не впізнала точно. Ну, повиростали діти, знаєш. А в якому році ви заслужили на відпочинок? Знаєте, відпочинок – це таке слово дуже відносне. От. Ну, зі школи я вже пішла. Було мені 63 роки, 2009 рік. Раніше, за 3 роки до цього, я передала свій клас своїй колезі, молодці, і рішила піти організатором. І ще організатором пропрацювала, бо мені дуже було цікаво з дітьми проводити різні свята, писати до них сценарії на всі теми. Мені так хотілося цього. І я
3 роки це пропрацювала. Якби була можливість далі працювати організатором, я б ще працювала. Бо в мене ще потенціалу було багато, багато ще пороху, порохівниця. Так воно і зараз є. Але ж бачите, справа в тому, що я як організатором працювала, то пішла на місце людини, яка пішла в декрет. Людина вийшла з декрету, я мусила вступити місце. Повернемося до теми літературної. Скільки книг становить ваша особиста бібліотека? Ваші власні книги, які ви видали? Які мені видали книжки, так? Так, ваші, там де ваші. От ви знаєте, що точно, точно, не знаю, десь 15. 15 книг, так? Десь 15, різного розміру. В основному це книжки для вчителів, для дітей, які вчителів, які хочуть проводити свята, бесіди. Оце такі уроки, видані книжки з бесідами, з уроками. Такі от книжки. Виховні заходи, так? Так, да, виховні заходи. Свят дуже багато. Всі ці свята були проведені. То не просто так, що я видала, і хай хто хоче, той проводить. Ні. Всі свята, які видані були, то я всі проводила в моєму класі, або вже в класах, яке була організатором. Для кожного писалося своє свято. Тому що як я заходила в клас, ви знаєте, кожен клас і кожен вчитель випромінює якесь своєрідне світло і тепло. І як заходиш у клас, відкриваєш двері, а там сонце від дітей, від вчителя. Відкриваєш в інший клас двері, а там вода бурлить, такий, знаєте, порив якийсь, такий нестримний потік. В інший клас заходиш, а там, ну, така, знаєте, класична школа, дівчатка з косами, у формі, хлопчики підстрижені, ну, така, от такі от класи були. Ви знаєте, я потім спостерігати почала за цими класами, за тими дітьми, ну, просто, куди не зайдеш, всі різні, всі класи різні, хоч кажуть, що однакові, ні, не однакові. Це дуже цікаво, тому я писала для них, для кожного класу своє свято писала. От, бо якось зразу приходиш і зразу знаєш, що треба з ними проводити. Підбирали саме під них, так? Під них. А потім діти прибігали і казали: «Юра Горівна, напиши для нас таке свято». Таке. Ми хочемо, щоб було багато того і того, і того. І я їм писала. Їм подобалося ці свята проводити. Вони, знаєте, самовираження таке йде в дітей. Свято це обов'язково треба проводити в школі, бо дітям це потрібне. А яка тематика переважає у ваших віршах? Можливо, якійсь темі ви надаєте більшу перевагу? Я знаю, що вони у вас дуже різноманітні. Може, і більше є такі. Є віршів дуже багато про мову. Ну, ціла книжка про мову. І написала, видала, тут знову ще 10 віршів, потім ще 20 віршів про мову. Ну, просто тема така дуже близька і дуже актуальна вона сьогодні. Через те я пишу багато про мову. Бо як є мова, то є народ, є націю. Ще віршів багато є про доброту, про людяність, яка сьогодні, ну, в декого навіть відсутня. Тому хочеться, щоб діти виростали добрими, щирими, мудрими, розумними, інтелектуалами. От через це пишу такі, більше. А так всі, про всі, от сьогодні написала вірш про світанок. Такий собі. Свіженький. Свіженький, тільки так що тепленький. Так зараз. Світанки. Світанки бувають різні. І сонячні, і незвичні, і лагідні. Часом різні, красиві, а ще ліричні. А ще дощові, холодні, і росяні, взимку сніжні, звичайні, такі природні, а іноді дуже ніжні. А ще веселкові й світлі, колись дивовижні й гарні, а от навесні розквітлі, а іноді сірі й хмарні. А ще серпанкові, сині, туманні, легкі, крилаті, барвисті і солов'їні. Та всі на любов багаті. То щастя, яке зустрічати, світанки усі прийдешні, і ранки нові вітати, і дні, що прийдуть, чудесні.
чудово. А як ви пишете? Розкажіть, от ви обираєте тему, сідаєте, берете ручку, налаштовуєтесь і пишете. Чи ви спочатку в голові римуєте рядочки, а потім швиденько їх переписуєте на листочок? Як це відбувається? Знаєте, мені колись одна жінка написала, я якось сказала, що сідаю за комп'ютер та пишу, вона: як ви можете сісти за комп'ютер і писати, що з того вийде? Треба брати олівець і в зошиті записувати. Я думаю, ну, якби я так писала, то 100 років би ще не написала нічого. Іноді так буває, що я вночі щось мені не спиться, то я олівець беру і сідаю, пишу в ліжку, в зошиті. Ніколи не сідаю вночі за комп'ютер. А завжди, тепер, от раніше, то я могла в зошиті писати. Сіла, якась тема мене схвилювала, я тут же пишу. Попередньо я не пам'ятаю, що я думала. Мене сьогодні, от зараз пишу, і воно приходить. Сідаю за комп'ютер, якась тема попала мені в очі. Я швиденько написала, поки свіже все було. Настрою на це нема. Тобто муза з вами постійно? Вона в мене зі мною живе, ми не сваримося. Ми такі хороші обидві. Так що в мене така муза своєрідна. А я хочу, щоб ви зачитали нам свої улюблені вірші. От які вам до душі? От такі, що ви написали, от вони вам, ну, дуже подобаються. Ви знаєте, що... В основному от поети, от вони самокритичні, от буває напишуть і потім сумніваються, чи піднести публіці написаний вірш, чи можливо його там заховати у шухляду. А у вас є такі вірші, які ви написали, оце ваша гордість, і от вони вам дуже подобаються? Ні, нема такого особливого. Я ніяк не горджуся, просто я записую свої почуття, як там можна гордитися чи не гордитися. Я ніколи такого не маю. Немає в мене таких віршів, щоб я: ох, який красивий. Ні, нема. Мені всі подобаються, бо я пишу від душі, мені вони всі милі, рідні. Я їх чую, як хтось читає, і не так читає. Я чую, як хтось читає і каже, що то їхні, а то вони мої. От. Але я хочу, може, якщо можна, я прочитаю вірш, що останній написала. От, людям це сподобався, ну а раз людям сподобався, я думаю, може його варто прочитати. Звісно. Українською, будь ласка, говоріть. Українське слово чисте і чудове, що немов джерельце радісно дзвонить. Мовою моєю говоріть, панове, українською, будь ласка, говоріть. В Україні рідна українська мова, в ній верба й калина, нації в ній код, і вона чарівна, світла, пелюсткова. Доки є в нас мова, то і є народ. І українцям рідна, серцю наймиліша, це вона нам стежку квітами встеля. Наша рідна мова щира, найсвітіша, і говорить нею небо і земля. Не стидайтесь мови свого родоводу, предків наших мудрих, що ось тут жили, і боролись завжди за свою свободу, та у бій відважно з ворогами йшли. Українським словом треба дорожити, бо воно як зброя, що з пітьми веде. З нею українці завжди будуть жити, тож своєї мови не згубіть ніде. Поки є в нас мова мудра, барвінкова, доти й українці в цьому світі ми. Мова в нас чарівна, ніжна, світанкова. Ми йдемо на рівних з нею між людьми. Рідною, своєю розмовляти вчиться. І над цілим світом хай вона звучить. Тож до мови щиро серцем прихиліться. Вишукано й гарно нею говоріть. Українське слово чисте, світанкове, що немов струмочок весело біжить. Говоріть своєю, рідною, панове, українською, будь ласка, говоріть. Дякуємо. Чудовий. Надія Григорівна, а держава якось відзначає вашу працю? Є у вас нагороди? Ну, як вам сказати? Всі нагороди я заробила, я так вважаю, які, поки я працювала в школі, треба було підвищувати кваліфікацію. Я її підвищувала. Стала вчителем вищої категорії, вчитель-методист, організатор-методист.
відмінник освіти України. От все, все, більш немало ніяких нагород, та й все. Ой, добре, так хоч щось. Книжки видають безкоштовно, не за мої гроші, бо в мене їх нема. От, а вас запрошують на літературні вечори? Ходите ви на такі зали? Знаєте, хтось запрошує, хтось не дуже, хтось, то часом іноді в школу запрошують до дітей, то я йду з задоволенням. Як є здоров'я, я можу, то йду обов'язково. Бо мені цікаво, мені до дітей завжди приємно йти і дивитися у їх світлі очі. Завжди приємно це. Ну і наостанок, чим же сьогодні займається Надія Красоткіна? Розкажіть нам. Чим я займаюся кожен день? Так. Да. Скажу. Читаю багато художньої літератури, наукову читаю літературу, наукову популярну. Дуже цікаві речі знаходжу для себе. Багато пишу, а як є десь в когось якесь бажання, щоб я щось комусь написала, то я просто сідаю і пишу. А ще займаюся своїм садочком, який я посадила навколо хати. Ну, зараз не займаюся, бо зараз сніг ще. А так, то щось роблю в садочку, то врожай збираю. У мене і квіти, і багато квітів, а ще багато дерев посадила. То в мене землі зовсім нема, все в тіні, в садочку. Все. А от навесні квітів, багато підсніжників, пролісків, тих перших квітів. То вони, як починає сходить сніг, то просто весь сад усіяний цими квіточками. Нарциси, тюльпани, то таке є. І піон багато є. Я вам дякую за душевну розмову. Ми вам бажаємо творчих успіхів, щоб муза не залишала вас, щоб ви так і йшли з нею в одну ногу. І чекаємо на нові вірші. Думаю, що ми будемо з вами спілкуватися у Фейсбуці. Ми вже з вами подружилися. Будемо слідкувати за вашими новими публікаціями. Дякую. Добре, дякую. Із Надією Красоткіною я спілкувалася близько години. З нею неможливо було наговоритися. Склалося таке відчуття, ніби ми з нею дуже давно знайомі. І не просто знайомі, а справжні друзі. Вона неймовірна. Її творчість легка та без пафосу. Щира та відкрита. Бо написана від душі. Літературна вітальня – це розповіді про поетів та письменників, про тих, хто тільки розпочинає свій шлях у царині літератури, це цікаві зустрічі з місцевими поетами та прозаїками.